Заїзду до власного приміщення родина Руслана Ліштаби не має вже кілька років, розповідає чоловік. З трьох боків будинок оточують приватні ділянки. З четвертого – паркування, мурована огорожа та альтанки. Їх 3 роки тому збудували сусіди – ресторан «Братислава». Самовільно, незаконно, без будь-якого дозволу. Це все написано і в листах прокуратури, і суди ми всі вигравали. Всі сказали – незаконно. Стіну вимурував 1,5 метра перед нашим входом і засипав це все землею. Потім заасфальтував і поставив машини, щоб ми туди не могли зайти в свою, на свою ділянку і свій готель. Начальник управління технічного нагляду Тернопільської міськради пояснив, стіну саме на цій ділянці збудували через загрозу суву за гроші інвесторів. Торік вже забудовану ділянку передали на баланс міськради, тому вони захищають комунальне майно. Ми приймали згідно рішення виконавчого комітету. Для мене є рішення виконавчого комітету, я є законною підставою прийняти на баланс. Як ви могли прийняти стіну комунальної власності, якщо вона незаконно збудована? Де документи на неї? Документи є. Де вони є? Немає. Тому що в мене є всі відповіді. Держбудконтролю нема дозволу. Його штрафували. Рішення виконавчого комітету родина Ліштабів оскаржила у суді. Заяву в прокуратуру планують подавати і комунальники.